Радіо UA Чикаго. Друзі, вітаємо вас на каналі Радіо UA Чикаго, це вечірня студія. З нами сьогодні на зв'язку неймовірно красива талановита дівчинка, її звати Маша Данілова. Вона є українська співачка, блогер та людина, яка можна, напевно, її можна назвати нашою колегою, тому що вона теж є ведучою та ведучою на одному каналі. Ви маєте свій проект, так, такий хіт-парад «Нумо», якщо я не помиляюся. Власне, про це все будемо говорити. Основна мета – запрем'ярити пісню, але також і познайомити вас, наші слухачі, глядачі, з цією людиною. Тому, Маша, привіт! Розповідайте, будь ласка, про себе. Як ви так стрімко увірвалися в цей український шоу-бізнес? Ну, по-перше, всім привіт-привіт. У нас вже вечір, так? Так. Як я увірвалася в цей шоу-бізнес? По-перше, вам дякую дуже сильно за таке представлення. Всі мої регалії перечислили, супер. То ще не всі, то тільки половина, навіть третина, можливо. Ой. Насправді, я дуже багато працювала для цього і працюю досі, тому що з самого дитинства я співаю, десь з років, напевно, 5, і все моє дитинство взагалі свідомо і несвідомо пройшло на конкурсах музичних і за кордоном, і в Україні. Тому, в принципі, це було логічне таке продовження моєї кар'єри, тільки вже дорослої. Ну, я знаю, що ви двічі брали участь у дитячому нацвідборі до Євробачення, так? Так, я двічі брала участь, але я ніколи не проходила фінал. На жаль. Тому так. Я зараз не шкодую, тому що, ну, можливо, тоді був не час, можливо, тоді я була не готова дійсно. А можливо, якісь інші чинники, якісь фактори були. Я готуюся на дорослий Євробачення, мені дуже хочеться. Вау, це класний анонс. Ви будете брати участь цього року? Цього року не буду, але, в принципі, це в планах є така ціль. Ну, слухайте, це була б велика честь, якби ви представляли Україну. Скажіть, будь ласка, ну от ви дуже молоді, ви дуже юні. Я не знаю, що можна говорити, ви тепер скільки вам років, але ви дуже юні. От, і можна. Можна? 17 років, правильно? Так, правильно. Вам всього-навсього 17 років. Ви вже маєте ряд класних пісень. Я думаю, що наші люди, які нас зараз слухають, вони точно чули хоча б одну з них. «Я хочу», «Навіщо», «Лампочки», «Доля», «Кайф», багато-багато інших пісень. Сьогодні будемо прем'єрити ще одну пісню, нову пісню, яку ви от написали нещодавно. Розповідаєте от про цю пісню, про цю композицію, яка вона, про що вона, як вона народилася, ідея зародилася, от все про неї. Так, мій новий реліз, ця пісня «Крапають», вона для мене дуже є такою особливою. Насправді кожна пісня, я так завжди кажу, що вона особлива, але ця по-особливому особлива, тому що її написала я сама, і це взагалі перша пісня, яку я написала сама. Просто випустили ми її вже трошки пізніше, у мене вже виходили власні авторські пісні. І тому для мене було дуже хвилююче, тому що, ну, все ж таки, коли ти пишеш сам, то ти проживаєш і вкладаєш в цю пісню не просто душу, а прям частину себе. Тому що коли ти пишеш, щоб написати гарний трек, тобі потрібно ось так просто відкрити свою душу. І все, що в цій пісні, це все було в моїй душі, тоді, коли я її писала. І коли 2 тижні тому, насправді, я віддала цей трек звукорежисеру нашому, саунд-продюсеру, і сказала: «Віталік, будь ласка, мені треба ця пісня, треба вона прямо зараз, дуже швидко». Віталік такий, і я зрозумів, скільки в мене часу, я така: «Тиждень». І він такий: «Ого». Ми записали це з першого разу, з першого дублю пісня записана, взагалі майже без правок, дуже швидко ми її випустили, тому що я відчула, що саме зараз час. Пісня така меланхолійна, про дівочу душу, про наші такі настрої, іноді нам хочеться поплакати, пожалітися, пожаліти себе. От, але обов'язково потрібно пам'ятати, що всі сльози, які крапають, і наші мокрі очі, вони обов'язково висохнуть, і сльози прийдуть. Головне – цінувати, любити себе і пам'ятати, що клас, все буде добре. Це дуже гарний меседж. Маша, я нагадаю, вам 17 років. Де у вас так багато сліз було в тому житті? Ви мала так багато нещастя? Ні, я не мала багато нещастя, і я сподіваюся, що в майбутньому своєму я також його не буду мати. Але взагалі, ну, перше, я творча людина, по-друге, я дівчина, завжди якісь теми лямурні, якщо так можна сказати, та про кохання, вони завжди торкають твою душу і завжди ранять, як би це не було. Але, як я вже казала на одному музичному телеканалі, мене брали інтерв'ю і казали: «Що ти, Маша, там так закохалася сильно, що так сильно плакала». Я кажу: ні, все добре, по матриці долі у мене в 20 років у мене стоїть справжнє моє кохання, тому я не засмучуюся сильно, але пісні писати треба. Власне, ну, слухай, про справжнє кохання, думаю, теж варто поговорити, поза як у нас
нас дуже багато є дуже красивих чоловіків, які дивляться наше радіо, та от, можливо, навіть наші колеги. А Маша Данілова, вона зараз в активному пошуку чи ні? Я взагалі не в активному пошуку, тому що я ніколи не шукаю нікого. Я вважаю, що зараз, тим паче, в 21 столітті дівчина настільки може бути самостійною і взагалі може все життя прожити без чоловіка. Мені здається, що кожен обирає свій шлях, який йому потрібен. Але я не шукаю, тому що я вважаю, що справжнє кохання, воно мене знайде. Клас, це... 20 років ще є час. Це гідна відповідь. Вертаємось тепер до музики назад. От які у тебе зараз відносини з музикою? Це є твоя дитина, це є твоє покликання, це, не знаю, це є твоя друга половинка. Як ти до музики відносишся? Що це для тебе зараз? Зараз це, взагалі, мені здається, дуже велике. Я не буду казати, що це все моє життя, так? Тому що є ще деякі аспекти. Там, родина, я не знаю, робота якась інша, от, але навчання, так, але музика – це дуже важлива частина мого життя, невід'ємна частина мого життя. І я не так давно почала писати пісні, але вже у мене є в загашнику багато, з яких вийде скоро альбом, я сподіваюся, от, дуже не засподіваюся, дуже багато. Перший альбом, так? Це буде перший альбом? Так, це буде перший альбом, але для мене було принципово, щоб це був альбом з моїми авторськими піснями, щоб я їх написала. Це у мене був така мотивація була почати писати пісні, але писати пісні ти просто так пісню не напишеш. Окрім мотивації, що ти просто хочеш, окрім твого бажання, має щось статися в житті, щось тебе має надихнути. От, тому так, музика зараз, я можу просто йти по вулиці і така, дивлюся, листочок впав, і така, боже, треба написати про цю пісню. Ну, це чудово. Скажи, будь ласка, як ти себе віднайшла? Тому що є дуже багато артистів, які все життя пробують, вони стараються за кимось іти, когось копіювати. В тебе, мені здається, є своя автентика, ти є така, яка ти є, твої пісні про своє, про те, що ти пережила, або те, що ти відчуваєш. Як цей пошук відбувався себе самої в музиці? Я думаю, що я себе не шукала, і я не хочу себе шукати, не хочу себе знаходити остаточно, тому що от в постійному цьому пошуку, мені здається, є якийсь цей прикольчик, якщо так можна сказати, так? Тому що насправді вся моя творчість і мої пісні, вони достатньо різні, я вважаю, але всі вони передають мене багатогранну. Я не хочу себе якось асоціювати з одним образом, не хочу себе ставити в такі рамки, як багато артистів роблять, тому що мені здається, що це не дуже правильно, тим паче мені 17 років, так? Я ще молода, все, в мене тисячу разів все змінюється, так, в мене життя ще все попереду, тому як буду трансформуватися я, так буде трансформуватися моя творчість. Тому головне бути собою, це я точно знаю, клас. І ніколи не порівнювати себе з іншими. Це дуже важливо, тому що я порівнювала себе часто з іншими. Це було спровоковано ще тими дитячими якимись травмами з конкурсів, коли у тебе є купа конкурентів, купа конкурсантів в твоїй категорії, і, наприклад, ти там не виграєш, ти починаєш себе порівнювати, і ти завжди гірше, вважаєш себе гірше, а ти просто не гірше, ти просто інакша. І от в цьому є наша фішка. Клас. Хто з сучасних українських артистів, от, з українського шоу-бізнесу тобі імпонує? От, на кого ти кажеш, ти не порівнюєш себе, але все ж таки десь підсвідомо тобі імпонують ті пісні чи той стиль виконання пісень? Мені дуже подобається. Я великий фанат української музики. Як не дивно, тому що завжди всі типу сміялися з мене навіть в школі. Господи, чому ти слухаєш українську музику? Можна ж послухати якусь закордонну. А я не знаю, я слухала Олю Полякову все життя, і мені було окей. Зараз мені дуже подобається Ліда Лі, українська співачка. Ми з Лідою особисто знайомі, і я знаю її як людину, тому це подвійно приємно, що хороша людина і дуже подобається її творчість. Мені подобається Мело, він дуже сильно. Мені подобається Кола. Я обожнюю творчість, я була нещодавно на концерті в Палаці спорту, прям дуже-дуже круто. В тебе не було ще колаборації ні з ким, правильно? Ти всі пісні сама виконувала поки що. Так, поки що так, я мрію про це дуже сильно, про якусь колаборацію, але мені хочеться, от, щоб і пісня була класна, і артист був класний, щоб всі пазли, вони всі зійшлися. Ну, я думаю, що слухай, все попереду, я думаю, у тебе будуть колаборації всіма, з ким ти захочеш. Дивись, ти казала про те, що ти співаєш українською, тобі українська музика
музика завжди імпонувала. Але ж ринок, знаєш, англомовний, він набагато більший. Тебе ніколи не було якоїсь ідеї саме, щоб таку пісню випустити англомовну? Щоб, можливо, навіть приїхавши в Америку, мати хоча б декілька композицій такі на англійській? Я б дуже хотіла, я над цим працюю. Так, я люблю українські пісні, я люблю український шоу-бізнес, я слухаю, але так само я слухаю і щось масштабніше, скажімо так. От, Бійонсі, Ріана, я взагалі дуже мрію випустити якийсь супер-хіт англомовний. Не те, що так, як зібрати там стадіони, знаєш, різні артисти про різне мріють. Мені дуже хочеться випустити оцей всесвітній хіт. Я вірю, що в мене це вийде зробити. Ну, принаймні, коли є мета, то чому ми про це постійно говоримо, що немає такого ще жодного українського артиста, який дійсно був би на світовому рівні, на найвищому рівні. В тебе є всі дані для цього. Тебе є чарівна посмішка, тебе є дуже юний вік, тебе є великий талант. Тому ми тобі цього щиро бажаємо. І знаєш, в тебе вже є одне велике досягнення. Я думаю, про яке варто згадати. Ти в Італії брала участь в одному конкурсі, так, і там здобула перемогу. Гран-прі здобула. Розкажи трішки про цю історію, що було там, що саме відбувалося? Так, це був конкурс Санремо Джуніор у 2022 році проходив. Я до нього дуже-дуже сильно готувалася, тому що ще до війни ми до нього почали підготовку. І стається повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. І, звичайно, все ставиться на паузу, на стоп, ніхто не розуміє, що буде далі. Конкурс проходив десь в кінці квітня, і до цього часу вже плюс-мінус все трошки устаканилось, і стало зрозуміло, що він все ж таки буде. І постало питання, чи буде Україна в цьому році в конкурсі. Я не хотіла їхати. Мені здавалося, що це абсолютно не на часі. Мені здавалося, що, господи, хто це буде слухати? У нас війна в країні. Ну, навіщо? Навіщо пісні? Навіщо це все? Але потім, я завжди розповідаю цю історію, я побачила в марафоні «Єдині новини» пару наших фігуристів. Мені здається, що вони виїхали з Харкова абсолютно без костюмів, приїхали на Олімпіаду, виступили неймовірно. І якось вони мене надихнули, що, напевно, про Україну потрібно розповідати в світі, щоб у нас була слава не тільки в тому, що у нас та війна почалася, а в тому, що у нас є дуже багато талановитих, неймовірних людей. Тому я вирішила поїхати і разом з командою представити Україну. Мені вдалося, ми вибрали перше місце, гран-прі, Кубок світу. Я дуже щаслива з цього приводу. І головне, що меседж, який я хотіла донести, він був донесений. Культурна дипломатія це називається. До речі, з якою ти піснею виступала в Італії? В Італії я виступала з піснею «Карузо». Угу. Це їх такий, я не можу сказати, що це гімн, так, але ну дуже важлива пісня італійська. Її знають абсолютно всі там, і я дуже хвилювалася, щоб правильно заспівати всі слова. Тому що дійсно, ну це для мене було дуже важливо. Це як там наш гімн України або якийсь наш символ, так, український, заспівали, перековеркали всі слова. Нам було б тут не дуже приємно. 100%. Тому я готувалася, я брала уроки італійської мови з репетитором, щоб все правильно вивчити. І потім до мене навіть підходили італійці і питали, чи володіє італійською мовою, тому що їм дуже сподобалося, як я заспівала. Тому для мене це було пух. З цією новою піснею, так, з піснею «Крапають», ти плануєш брати участь в якихось конкурсах, змаганнях, щось в такому плані? Я думаю, що, напевно, ні, тому що зараз поки що мені не хочеться в конкурсах брати участь, тому що і так, все життя, так, більшість поки що свого життя я постійно на конкурсах була, і зараз хочеться мені від цього трохи відійти. І якщо вже говорити про якісь фестивалі, міжнародні конкурси, то от Євробачення, так. Все інше, поки що, я думаю, що ні. Все, ми запам'ятали, голосуємо за Машу Данілову, коли буде Євробачення. Не знаю, що яка там цифра буде. Так, чекати, бо улюблена цифра, що ми собі так орієнтувалися. Сім. Співпало, логічно. Давайте так, Маша, на завершення. Скажи, будь ласка, люди, які тебе ніколи не чули, от щойно почули твій чарівний голос, вони вже в нього закохалися, напевно, хочуть почути пісеньку, яку ти написала. Однозначно, зараз буде прем'єра в нас на радіо. Але після цієї пісеньки, яку би ти ще порадила, щоб відразу люди пізнали тебе більше? Ой, я думаю, що слід послухати хіт. Це «Лампочки». «Лампочки». Це пісня, яка спочатку мені абсолютно не сподобалася. Я всім кричала, я не буду це співати, я не хочу це співати, будь ласка. Але потім я її прослухала 100 разів. І сказала, що напевно все ж таки це мій трек.
Я його взяла, заспівала, і як виявилося, це дуже сподобалось людям. Ця пісня у мене зараз в топі, так само, як я хочу. Це суперхіт, який розриває постійно на всіх моїх концертах, абсолютно всіх глядачів, слухачів. Тому я думаю, що якщо ви послухаєте цю пісню, то ви зможете познайомитися зі мною поближче. Супер, а ми хочемо навіть ще ближче познайомитись, тому запрошуємо тебе в Чикаго, обов'язково приїзди з концертами. У тебе вже буде альбом, ти кажеш, найближчим часом. От з альбомом можна їхати в тур по Америці. Я думаю, стадіони, можливо, не обіцяємо на перший раз, але зали точно будуть повні. А можливо, стадіони, хто його знає, знаєш, люди хочуть чогось нового, люди хочуть чогось свіжого, чогось такого, що не є заангажоване. І ти є той свіжий подих української музики, культури, який дуже потрібен тут для діаспори. Тому, Маша, дякуємо тобі, що сьогодні до нас доєдналася. Всіх вас дякую. Друзі, ми вас зараз запрошуємо послухати нову композицію, нову пісню, яку написала Маша Данілова. Пісня має назву «Крапають». Тому слухаємо, пишіть свої коментарі і ставимо вподобайки для Маші. Дякую. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.